Цього року з міського бюджету буде виділено понад 1 мільйон гривень на ремонт старих ліфтів. І те за умови часткового співфінансування самими мешканцями та реєстрації у будинку ОСББ. Сьогодні балансоутримувачі будинків мають нести так само солідарну відповідальність і надавати допомогу комунальному підприємству «Ужгородліфт». Міська рада прийняла рішення про дольову участь мешканців всіх багатоквартирних будинків. На рівні 2013 року мешканці будуть залучені до даної програми на рівні 10%. Поки одні ліфти ще ледь їздять, інші відключені вже роками. Мешканці будинку 35 по вулиці Декабристів вже понад 10 років не мають можливості користуватися витягом. Проживаю на 9-му поверсі. Ліфт не працює більше 10 років, бо старша дитина, їй вже 11 років, і ліфт ми не знали з нею ще навіть. Тут менша дитина, дуже важко. Чекаю, поки прийде з школи, допомагає мені коляску нести. І так спускаємося. Ходимо взимку в літній колясці, бо зимова коляска дуже важка. Дуже тяжко підійматися, особливо як візьмеш якісь продукти. Не все, що я лічно, я 9 разів лишаюся, поки йду до своїх дверей. Одихаю, бо не можу і задишка, і все вже роки, 65 років, а є і постарші люди, теж тяжко ходити. Вони не думають ні за людей. Я вже тут 6 років. Ліфта не було і нема. Ходили в ЖЕК, питали, що як що. Не можуть вони, бо не всі будуть платити, ми не можемо нічого зробити. Та й все, вони не хочуть нічого робити. У комунальному підприємстві «Ужгородліфт» запевняють, що грошей на встановлення нових витягів просто немає. Якщо ліфти радянського зразка ще можна полагодити, бо легко знайти потрібні деталі, то у словацьких будинках потрібно робити повну заміну. А на це в міста немає грошей. В місті Ужгород є дуже багато ліфтів, які обладнані будинками чехословацької забудови. Дані ліфти вже навіть зняті з виробництва в Чехії, в Словакії. З кожним роком стає все важче закупляти деталі на них, знаходити і закупляти деталі. І тут особливо гостро стає питання про заміну таких ліфтів. А їх у нас у житлових будинках це 140 ліфтів словацьких. Вартість одного такого ліфта досягає 25 тисяч євро. Як показує досвід, практику, котру має на меті запровадити Ужгородська міська рада, себе виправдовує. Якщо мешканці частково вкладають кошти в ремонт ліфтів, то й бережно ставляться до витягів. За такою схемою вже давно працює підприємство «Закарпатліфтмонтаж», котре теж обслуговує частину ужгородських ліфтів. Їхні справи не такі погані. Основну роботу мають лише з аварійними зупинками. В місяць у нас десь 70-80 аварійних, на ці всі ліфти 70-80 аварійних зупинок, тобто десь 2-3 аварійних виклики в день. Наші клієнти нам в основному вчасно платять. Друге, відношення до ліфтів, звичайно, також нормальне. Я вважаю, що це в основному є показником того, що ліфтовий парк, який ми обслуговуємо, знаходиться в хорошому технічному стані. Одна річ – ремонтувати працюючі ліфти, інша – встановлювати нові. Допоки мешканці багатоповерхівок і міська рада не знайдуть спільної мови, одні ходитимуть пішки, а інші розводитимуть руками через відсутність коштів.